БМП 4М. Снова сепарская десантная 100-мм пушка. Вчера пидорасы шли. Вот так и не дошли, блядь. Все, ихние речи нахуй. Попали на наших, блядь. Трошки, блядь, не туда, куда треба заехали. Получили пизды. И, в принципе, ця техніка, вже буде працювати на нас. Тілок люблять, тілок малюють. Охуєнно. Але от такий трофейчик достався, блядь, нам. Люблять воно тілок, блядь. Четверочка, блядь, деха. В хорошому стані, все охуєнно. Буде працювати. Слава Україні!